Бабченко, живий чи мертвий? Уся правда про вбивство відомого журналіста. Донбас, Крим і збитий Боїнг. Україна знову в центрі уваги Радбезу ООН. Квиток у майбутнє, як українські дизайнери навчали дітей свого ремесла. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук, добрий вечір. Аркадій Бабченко живий. Цілим та неушкодженим він щойно з'явився на прес-конференції у Службі безпеки. Заявив, що за його участю українські силовики провели спецоперацію з затримання злочинця, який за завданням російських спецслужб готував замах на його життя. То що сталося насправді, розпитаємо нашу Ірину Баглай. Вона зараз присутня на прес-конференції і спробуємо з нею поспілкуватися. Іро, якщо ти на зв'язку, розповідай. Добрий вечір. Так, ми буквально 20 хвилин тому побачили насправді живого Аркадія Бабченка. Так, насправді силовики знали про те, що готується замах на нього. Замовником назвали російські спецслужби, а також йшлося про те, що у їхніх планах було вбити ще кількох росіян, саме тих людей, які переїхали з Росії і до України. За замах вони заплатили 40 тисяч доларів. Був завербований посередник, який собі лишив 10 тисяч, а 30 тисяч доларів він заплатив виконавцю. Виконавець, скоріш за все, це була підставна людина, колишній атошник. І нам сьогодні в СБУ продемонстрували відео, де от якраз була передача грошей. Сьогодні десь приблизно 3 годинами раніше цього посередника затримали, також нам демонстрували відео. Ну, я сам, Аркадій Бабченко, звертаючись через нас до всіх, хто пережив цю новину дуже страшну, він звернувся і до своєї родини і попросив вибачення, що всім нам довелося це пережити. Студія. Іро, дякую тобі. Ірина Баглай щойно повідомила нам сенсаційну новину про те, що Аркадій Бабченко насправді живий, і інформація про його смерть – це була спецоперація СБУ. Ірина продовжує стежити за перебігом прес-конференції, тож більше інформації про спецоперацію за участі Аркадія Бабченка дивіться в програмі «Подробиці» о 20-й. І до подій на фронті. Минулої доби там поранено 4 наших захисників. 36 разів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції. На окремих ділянках застосовували важке озброєння. Бойові дії тривали в районі Новотошківського на Луганщині, на Горлівському напрямку поблизу Зайцевого та Південного. Не припиняються бої на Донецькому напрямі біля Авдіївки та Мар'їнки і на Маріупольському неподалік Широкиного. За даними розвідки, 3 окупантів знищено і 3 поранено. Призначити спеціального представника ООН з питань України пропонує Варшава. Це один із підсумків засідання Ради безпеки ООН. Що означатиме таке рішення та про інші домовленості Радбезу зі штаб-квартири організації Дмитро Анопченко? Це те, що може спрацювати, кажуть про польську пропозицію в кулуарах Організації Об'єднаних Націй. Мовляв, вони ще не обговорювали, хто це може бути, не розглядали кандидатури зарано. Втім, ідея правильна. Замість колективної відповідальності призначити одну конкретну особу, яка буде відповідальна за Україну в ООН. Контроль за виконанням резолюцій стосовно Донбасу і Криму, координація процесу підготовки миротворчої операції – все це може взяти на себе спецпредставник. Самі поляки поки не говорять про персоналії, кажуть, головне принципово визначитися, адже знову не виключений спротив Росії. Це рішення має ухвалити Рада безпеки, а деякі її члени мають право вето. Тож ми знаємо, що певні країни можуть бути проти. Але оскільки я чув від російського представника, що його країна готова виконувати Мінські домовленості, то може доречно винести цю пропозицію на голосування? Від Росії ніхто вже тут не чекає позитиву, зізнається український міністр Павло Клімкін. Вони лише повторюють головні меседжі російського телебачення. Безперечно, нічого конструктивного. І вже точно нічого позитивного. І це вже нормально. Лише таке і чути від Російської Федерації. При цьому Клімкін сподівається, що Москва все ж таки піде на поступки. Адже, каже, тиск на неї лише посилюватиметься. Тиск політичний, санкційний, а тепер, після висновків щодо малазійського лайнера, ще й моральний. І це засідання Радбезу і стало таким інструментом тиску. Від нього не варто було чекати конкретного рішення. За умов, коли Росія має право вето, це і нереально. Але Польща та Україна, діючи спільно, змогли зробити інше – змусити світ ще раз публічно визначитися щодо Криму, Донбасу, миротворців,
показати розклад сил, а Росія знову опинилась в ізоляції. Заяви більшості представників країн, а три з них тут представлені на рівні міністрів, чіткі. Згадали Крим, використавши термін «окупація», багато говорили про Донбас. Промова Нікі Хейлі була, зокрема, максимально жорсткою. Цей конфлікт не можна вважати замороженим, адже у травні ситуація погіршилася. До того ж, через порушення режиму припинення вогню стала зростати кількість загиблих серед цивільних та військових. Крім того, Кремль знехтував усіма угодами про припинення вогню. Росія заявляє, що це внутрішній конфлікт, але кожен в цій залі знає правду. І це той самий недвозначний тиск, який, як говорять дипломати, має ефект крижаної брилі, здатен додавити, змусити йти на поступки. Тим більше, що із призначенням спецпредставника Об'єднаних Націй по Україні, участь організації у вирішенні конфлікту на Сході має стати куди більш активною. Зі штаб-квартири ООН Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дісталося Росії на Радбезі ООН і за збиття малазійського Боїнга над Донбасом. Міністр закордонних справ Нідерландів Стеф Блок відкрито закликав Москву взяти на себе відповідальність за трагедію, а також співпрацювати зі слідством для встановлення винних. Він додав, що до цієї заяви приєднується Австралія. Заклик також підтримала представниця США Нікі Хейлі. Росія могла використовувати латвійські банки для втручання у вибори в Європі. Таке припущення зробив глава МЗС Латвії Едгар Рінкевич. За його словами, громадяни РФ та інших держав колишнього СРСР, у тому числі особи, проти яких діють санкції США, переказували гроші на рахунки латвійських банків. І частина цих коштів могла бути використана для політичних маніпуляцій. Міністр фінансів Латвії уточнила, що цю інформацію латвійські правоохоронці отримали від Сполучених Штатів і тепер її розслідують. «Нафтогаз» почав стягнення боргу з «Газпрому». Це 4 мільярди 700 мільйонів доларів, які «Газпром» має сплатити за рішенням Стокгольмського арбітражу. Керівник НАКУ Андрій Коболєв повідомив, що з цієї суми вже списали 2-мільярдну заборгованість України за поставлений газ у 2013-2015 роках. І тепер розпочали примусове стягнення решти боргу. Поки що цей процес триває в судах трьох країн – Швейцарії, Великої Британії та Нідерландів. Моя чітка вказівка, щоб ми не зупинялися на цих трьох країнах, щоб на сьогоднішній день ми доклали максимум зусиль для того, щоб забезпечити виконання надходження виграних коштів до України. І друга позиція, щоб мова йшла і про активи, я не виключаю, що включно з акціями Північного потоку-2, і грошових коштів, які мають високу ліквідність і швидко забезпечать виконання рішення. Примусове виконання рішення Стокгольмського арбітражу почалося зі Швейцарії, повідомили про службі «Нафтогазу». У швейцарському кантоні Цуг до офісу компанії Nord Stream, яка займається будівництвом Північного потоку-2, вже завітали судові пристави і провели опис майна. У самому «Газпромі» повідомили, що про цей візит їм відомо, але коментарі пообіцяли пізніше. Ціна на газ для населення поки що залишиться незмінною. Таке рішення сьогодні ухвалив уряд. За блакитне паливо українці платитимуть майже 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів, принаймні ще 2 місяці до кінця липня. Також за рішенням Кабміну з 1 вересня кожна породілля отримуватиме пакунок малюка або так званий бебі-бокс. У ньому пелюшки, ковдра, вологі серветки – усе, що потрібно немовляті. Вартість такого боксу – 5 тисяч гривень. Цього року на її закупівлю піде близько 500 мільйонів гривень. Завжди має бути термометр. Це буде достатньо якісний бокс з якісним наповненням. І це є традиція в багатьох західних країнах. І сьогодні цю традицію ми запроваджуємо, саме наш уряд, для підтримки народжуваності. Тобто сотні тисяч українських родин, в яких народжуються діти, отримують таку додаткову цільову підтримку. Відновити пільги багатодітним матерям, подбати про дітей-переселенців та тих, що живуть у прифронтовій зоні. Такі вимоги матерів України, які сьогодні зібралися на форуму Сєвєродонецьку. Активісти вимагають від урядовців ухвалити державну програму подолання демографічної кризи і підвищити виплати при народженні дитини. Ми фактично створюємо совет простих жінок при комітеті. І я впевнений, що саме таким путем ми повинні йти. Сегодня время перестать
обсуждать проблемы. Сегодня время решать проблемы. Это вернуть сегодня выплаты при рождении ребенка для всей нашей страны, для детей всей Украины. Это вернуть сегодня выплаты до 3 лет ребенку и провести нормальную адекватную индексацию. Сьогодні 2 роки трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. На рятувальників, які гасили пожежу, тоді обвалилася купа сміття. Під завалами опинились 3 пожежників і еколог, тіло якого так і не знайшли. Винним у трагедії вважають керівника підприємства, яке обслуговувало полігон, його заступника і директора звалища. Підозру вручили також начальнику департаменту ЖКГ. Судова тяганина триває й досі. Полігон, куди складали відходи зі Львова, закрили. Після цього сміття почало мандрувати всією Україною. Сміттєвози незаконно складали непотрібне лише у сусідніх областях. Діставалися навіть Дніпра, Одеси та Києва. Найчастіше гори мотлуху знаходили в лісопосадках, на узбіччях доріг, а то й посеред полів. Цієї ночі у Дніпрі горіла лікарня імені Мечникова. Займання сталося в одній з палат на 7-му поверсі хірургічного корпусу. На той момент там нікого не було. Проте чадним газом отруїлася одна з пацієнток сусідньої палати. З будівлі евакуювали майже 100 людей. До середку займання рятувальника змогли дістатися лише по драбині. І за 15 хвилин пожежу загасили. Сама палата вигоріла вщент. За попередньою інформацією, причиною займання стало коротке замикання проводки. Нагадаю, що лікарня імені Мечникова – це місце, куди найчастіше доправляють тяжкопоранених бійців з передової. Сотрудники МЧС виявили прибор, який підзаряджав бритвенную машинку електрическую, которая была воткнута в розетку. Полагаем, что вот именно этот прибор привел вот именно задымлению и воспламенению постелей в этой палате. Вже 4-ту добу рятувальник борються з іншою пожежею на Херсонщині. Якщо спершу там горіли 20, то тепер 580 гектарів Раденського лісу. До гасіння залучили майже 300 вогнеборців. Працюють сотні спецмашин, 3 літаки і гвинтокрил. Роботу ускладнює сильний вітер і спека. Загрози населеним пунктам немає, повідомили в ДСНС. 38 постраждалих в аварії автобуса у Будапешті повернулися в Україну. І ще 8 лишаються в угорських лікарнях. ДТП сталося 2 дні тому неподалік аеропорту Ференца Ліста. 2-поверховий автобус врізався в металеву конструкцію, що обмежує висоту транспорту. Дах повністю знесло. Більшість людей дістали забої, травми голови. За уточненою інформацією, туристи їхали у готель під Будапештом. Вони поверталися з Відня, де були на екскурсії. Чому водій не звернув уваги на обмежувальні знаки, з'ясовують угорські правоохоронці. Нині він під вартою. Експертиза показала, що був тверезим. Так, ті знаки стоять давно. Далі є низький міст, то високі машини перед цим знаком мають з'їжджати направо. У лікарнях залишилося на сьогоднішній день 7 членів цієї групи, 7 громадян України, які не могли залишити лікарню на момент від'їзду групи. Всі вони будуть мати опіку як від посольства, так і від української громади, і вже її мають. І ми будемо супроводжувати їх до самого їх одужання. Більше 80 тисяч політв'язнів може утримувати КНДР у своїх таборах. Такі дані оприлюднив Держдеп США у доповіді про релігійну свободу у світі за 2017 рік. У відомстві розповіли, що у Північній Кореї, де діє гулагівська система, а умови у виправних закладах жахливі. Багато ув'язнених страждають від тортур через свою релігійну приналежність. У Держдепі вважають, що це може бути однією з тем переговорів майбутньої зустрічі Дональда Трампа і Кім Чен Іна. Ну, а сам Кім Чен Ін хоче відкрити в КНДР бургерну до саміту з американським президентом. Про це повідомив американський канал NBC, посилаючись на ЦРУ. За інформацією журналістів, таким чином глава КНДР хоче продемонструвати жест доброї волі, адже знає пристрасть Дональда Трампа до фастфуду. А от прогнози розвідки щодо північно-корейської ядерної зброї невтішні. За інформацією ЦРУ, Кім Чен Ін не збирається від неї відмовлятися.
Вже понад 70 будинків знищив вулкан на Гаваях. Лава частково затопила шосе неподалік геотермальної електростанції. Її та магістраль закрили. Влада оголосила негайну евакуацію тих, хто лишився в небезпечній зоні. Люди ризикують опинитися у вогняній пастці. Виверження вулкану Кілауеа триває кілька тижнів поспіль. З розпечених тріщин гейзером б'є лава. Вітер розносить вулканічне скло, мікрочастинки застиглої в повітрі магми. Вони можуть поранити очі і пошкодити дихальні шляхи. Ну і про інші надзвичайні події у світі дивіться в нашому огляді. 4 людини загинули на Кубі через шторм Альберто. Стихія кілька днів вирувала в Мексиканській затоці, спричинивши затоплення. Різко піднявся рівень води в річках і водосховищах. Найбільше дісталося центральному регіону країни. Влада евакуювала приблизно 20 тисяч жителів. Затоплені дороги, понад 40 тисяч будинків знеструмлено. Великих збитків зазнали фермери. Спустошені плантації бананів, квасолі рису та тютюну. Рясний дощ затопив паризьке метро. Гроза накрила французьку столицю напередодні ввечері. Небо над Парижем розсікали блискавки. Вода позаливала вулиці та станції підземки. Одна з гілок зовсім перестала працювати. Через негоду з передмістя Парижа евакуювали майже 500 людей. Інформації про постраждалих немає. В Пуерто-Ріко досі рахують збитки, завдані ураганом Марія у вересні. Вчені з Гарвардського університету разом зі своїми колегами з інших наукових установ дійшли висновку, що жертвами стихії стали 4645 осіб. Йдеться про людські втрати безпосередньо під час натиску урагану та смерті, пов'язані з несвоєчасним наданням медичної допомоги постраждалим. Офіційна статистика зафіксувала лише 64 жертви стихії. На заході Колумбії евакуювали 1500 робітників з будівництва найбільшої гідроелектростанції через ризик зсуву ґрунту. Напередодні в породі зафіксували загрозливі зрушення. Раніше з регіону відселили понад 25 тисяч жителів. Цього місяця через сильні зливи стався обвал ґрунту, що заблокував єдиний тунель для відведення води від станції. Вона опинилася під загрозою повного знищення. Будівництво ГЕС, попри протести екологів і місцевих жителів, вели з 2010-го. Станцію планували запустити цього року. Драматична історія зі щасливим фіналом. У Запоріжжі дві шестирічні дівчинки ледь не втопились у Дніпрі, гуляючи біля греблі. Як діти опинились там самі та хто прийшов їм на допомогу? В репортажі наших кореспондентів. У цій лікарні шестирічна Даша більше тижня. Привезли її разом із подружкою. Одна дівчинка була в сознанні, їй було трудно дихати. После оказания помощи и кислородотерапии состояние улучшилось, дышать ей стало легче. Вторая девочка, она была без сознания, она самостоятельно не могла адекватно дышать, подключен аппарат искусственного дыхания. Винні дитячі пустощі. Дівчатка гуляли неподалік греблі Дніпрогресу. Що було далі, Даша не каже, соромиться. Історію переказують сусідки з палати. Потім вона спустилась по ступенькам, і на останній ступеньці вона підскользнулась і упала головою вниз. Потім Даша бросилась її спасати. І вона теж упала і почала захльобуватися. Цю місцину полюбляють рибалки. Та на допомогу дівчатам ніхто з них не кинувся. Першими рятувати дівчат прибігли інші діти. Ми як тільки побачили, ми кричали «помогіть, помогіть». Соня мені сказала побіжати за удочкою. Я побіжав, ми їм питались дати. Пірнути у воду за дівчатами наважився лише один чоловік. Розповідаю, поки добіг до місця пригоди, діти вже були під водою. Тож шукати їх прийшлось навпомацьки. Каже, стало у нагоді курси водолаза. А вторую я ныряв, ныряв, ну так і я її не знайшов. Коли вийшов чуть на берег, спросив, де ви бачили останній раз її. Вони показали приблизно, нырнув. Хорошо, що дівчинка була в розовому платічці, і я її так швидко знайшов. Вже на суші повернути до життя дітей допомагали інші небайдужі. Он мне подал девочку, я ее принесла, положила, начала делать искусственное дыхание, рот-рот, прямой массаж сердца. Те, що дівчатам вдалося врятувати життя, диво, кажуть медики. Якби не кваліфікована перша допомога, до лікарні їх би не довезли. Аби потім знайти героїв-рятувальників, МНСівцям знадобився цілий тиждень. Посприяли соцмережі. Я думаю, що цей сміливий вчинок Віталія, та секунда, в яку він ризикнув власним життям, подарувала йому дві похресниці, два дитячих життя.
Усіх, хто причетний до порятунку дітей, рятувальники обіцяють віддячити, а Віталія – номінувати на звання Героя рятувальника року. Анастасія Крилата, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер». Всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики відбулася напередодні у столиці. 700 учасників віком від 5 до 14 років боролися за право представляти Україну на міжнародній олімпіаді, що пройде наприкінці червня у Дубаї. Про методику, яка навчить малечі рахувати швидше за калькулятор, розкаже Магда Кривов'яз. У лукоморі дух зелений, золотий цеп над упитом, і днем, і ночью кот ученый, що ходить по цепі кругом, іде направо, пісь заводін, налево сказку говорить 10. Читати вірші, водночас подумки рахувати для цих дітей – це не проблема, адже вони опанували ментальну арифметику, тож паралельно з обчисленням можуть робити все, що завгодно. Набивати м'яч, розповідати вірш, стрибати, танцювати, стрибати на скакалці, їздити на скейтборді. Я вже займаюся 2 роки і я намного продвинувся в математиці, в успіхі в школі. Ментальна арифметика – це методика усної лічби. Для початку діти вчаться рахувати на спеціальних рахівницях абакус, а потім тренуються обходитися і без них. Эти счеты они переносят на воображение, и мы их называем волшебными, воображаемыми счетами. Они передвигают косточки и откладывают ответ. Они представляют, как будто бы они передвигают эти косточки. Батьки же рассказывают, результаты от таких занятий вражают. Детвора быстрее схватывает информацию, они быстрее все учат, запоминают. Нам было 5 лет, мы пришли и... Как бы буквально через 2 недели уже пошли результаты, оно более стало концентрировать свое внимание. Это развивает вообще в общем картину, потому что она перестала стесняться, она у нас стала более такая открытая, и она уверенная в себе. Ця методика поширена у 60 країнах світу, а в Японії, Китаї входить до шкільної програми. Організатори олімпіади розповідають, їхня мета – запровадити ментальну арифметику і в українських школах. Зараз ми проводимо науковий експеримент, всеукраїнський науковий експеримент, де ми доведемо, що ментальна арифметика дійсно корисно впливає на розвиток двох півкуль мозку. Після наукового експерименту ми рухаємося до того, щоб це було в кожній школі, в кожній родині. У всеукраїнській олімпіаді взяли участь понад 700 дітей з усієї України. Переможець уже за місяць вирушить на міжнародну олімпіаду у Дубаї, аби вперше представляти там нашу країну. Магда Кривов'яз, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Не боятися майбутнього вчать українські дизайнери дітей з неблагополучних родин. Хлопцям та дівчатам показали майстер-класи з крою та шиття. А ще розказали, як власноруч пошита сукня може стати квитком у доросле життя. Поліна Спасенко про благодійний проект «Перша професія». Зазвичай тут народжуються нові моделі одного з українських брендів одягу. Але зараз експериментальний цех перетворився на класну кімнату. Виберемо зараз, з чого ми будемо кроїти, який вам там колір подобається. Столичні модельєри та кравчині проводять урок для вихованців Добровеличківської школи-інтернату. Для того, щоб така сукня злекала, перетворилася на готовий виріб і потрапила до магазину, на виробництві потрібен майже рік. Дівчат вже вчать шити самостійно і швидко. Марині знадобилося менше як півгодини, щоб пошити собі спідничку. Ось що оверлоком це, а це вже на машинці. Це вже мені спеціалісти показали, як правильно. Сукню, в якій прийшла на урок, дівчинка теж зшила власноруч. Юній кравчині 14. Вона вже знає, ким буде, коли закінчить інтернат. Модельєром. Більше мені це дається. Ми вже з дівчатами вже розібралися і тканиною, і вже придумали, що собі будемо шити. Разом з Мариною навчаються хлопці та дівчата з багатодітних, неповних та малозабезпечених сімей. Для багатьох із них питання подальшого навчання і працевлаштування доволі болюче. Держпрограми професійного навчання для вихованців інтернатів в Україні не існує. Це наша спроба допомогти дітям з інтернатів не боятися безробітного майбутнього. У нас є гуртки столярні, візаж, швейні, кулінарні. Один з таких гуртків працює і в Добровеличківському інтернаті з тканиною та обладнанням допомогли українські бренди одягу. Не уявляєте, як нас це надихає. Вони бачать річ, да, але в магазинах, наприклад, або на собі, але вони не мають уявлення, що за цим стоїть. І коли вони бачать це, мені здається, в них просто світ стає ширшим. Наразі в українських інтернатах працює 14 профгуртків. Протягом року благодійники хочуть відкрити ще 6. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».
І на цю годину у мене все, але мої колеги продовжують працювати, тож більше про сенсаційну новину дня, спецоперацію за участі Аркадія Бабченка дивіться у програмі «Подробиці» о 20:00. Гарного вечора і на все добре.